З 8 листопада невакцинованих проти COVID-19 працівників, які підлягають обов'язковим щепленням, вже почали відстороняти від роботи. Йдеться про працівників освітніх навчальних закладів. У Виноградівській територіальній громаді діє 46 установ у галузі освіти. Працівники показали досить хорошу динаміку у вакцинуванні. І ви знаєте, що станом на сьогоднішній день всі, хто не вакцинований, мають бути відсторонені. Попри хорошу статистику вакцинації, випадки відсторонення від роботи у Виноградівській громаді також є. За оперативною інформацією, на сьогоднішній день у зв'язку з відсутністю вакцинації і відсутністю протипоказань у нас відсторонено 60 працівників шкіл та садочків. Це 11 середніх шкіл і 13 садочків. Щоб повернутися до виконання своїх посадових обов'язків, такі працівники повинні вакцинуватися проти ковіду впродовж місяця або ж отримати документальне підтвердження протипоказів для щеплень. Як відомо, відсторонення тягне за собою це невиплату заробітної плати працівнику, це з його вини. Він має місяць часу на те, щоб провести цю вакцинацію, бути допущеним до роботи і відповідно отримувати заробітну плату. Але радує те, що навіть незважаючи на 60 відсторонених осіб, у нас у жодному навчальному закладі не зірвано навчальний процес, заміни проведено і в звичному режимі всі установи Виноградівської ОТГ працюють. Лікар розповідає, що протипокази до вакцинації можуть бути абсолютними і тимчасовими. Абсолютним протипоказом до вакцинації від ковід є насправді один такий протипоказ – це документально зафіксована алергічна реакція у вигляді анафілактичного шоку на компонент або на першу дозу вакцин. Все інше – це є всі тимчасові протипокази. Проте з питання щеплень кожна людина повинна консультуватись індивідуально зі своїм лікарем. Найчастіший протипокс на даний час – це є перехворівший ковід. Якщо людина мала ПЛР-позитивна, хворіла, чи лікувалася амбулаторно, чи стаціонарно, вона має право дістати форму 028, яка була затверджена тепер 2 листопада, як протипоказ або відтермінування від вакцинації не більше як 3 місяці.